31 жовтня на території Мукачівської центральної районної лікарні молитовно вшанували пам'ять Теодора Ромжі, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Ще один мученик української землі, який не схилив своєї голови перед кривавим молохом комуністичного терору. Помер за Христову віру, де був до кінця жертовно відданий Церкві Христовій, тому що не згоджувався ні на які провокації із боку тогочасної влади. І дійсно та вірність можемо назвати вірність жертовна до Церкви Христової. З дитинства Теодор відчував покликання до служіння Богу, мріяв навертати людей до Христа. Після зайняття Закарпаття радянськими військами, в умовах посиленого тиску і наступу на греко-католицьку церкву, молодий єпископ виявив значну енергію. Владика Ромже всіляко підтримує духовенство та своїх вірних. Дав насіння для проросту надалі і тим священникам, залишилися були, які потім передавали ту віру іншим поколінням. Рішуче виступав проти приєднання єпархії до Московської православної церкви. Говорив про неприпустимість зради. Єпископ Теодор завжди відчував, що вірність Святому Отцю, вірність католицькій церкві є визначальним мотивом його життя і діяльності. Дійсно, то була жертовна людина і до кінця вірна Вселенській церкві. Що не було, не віддавався ні на провокації, ні на ті титули, які йому надавали. Він міг бути на той час великою людиною, міг мати велику владу в руках. Але все рівно залишився вірним. Вплив Теодора на віруючих був надзвичайно великим, що й викликало різке невдоволення тодішньої радянської влади. Для багатьох він і сьогодні є прикладом для наслідування. Я думаю, що кожен із нас прагне святості. Ну тож, живімо в любові, в правді, християнином. Тож я думаю, що можна цього також навіть досягнути. Євангелія нам каже, що має бути одне стадо і один пастир. І тому десь того треба дотримуватися, то треба проповідувати, і не тільки проповідувати, як на словах, але своїм життям, як нам показав приклад блажений Теодор Ромжа. Теодора Ромжі, мукачівського греко-католицького єпископа, в 2001 році у Львові під час візиту в Україну папа римський Іоанн Павло ІІ проголосив блаженним.